Белорусские демократичные силы находятся на боку Украины. Наша главная мета – это выкинуть оккупанта с территории Беларуси, российского оккупанта, это изменить режим, ликвидовать режим, который сегодня проводит масштабные репрессии в отношениях белорусского народа и так само соудельничает у агрессии супрать Украины. Тому я вельми удячный за махчимость встретиться у разных институтах улады, у Верховной Раде, перед усім с депутатами и так само встретиться с вами. Что я хотел бы подкреслить. Мы не прошли просыты, мы пришли допомагати. И это главное, с чем мы приехали и у чем мы можем допомогти, я расскажу трошки позднее. Главные меты, которые ставят перед собой демократичные силы, это, зрозуміло, змена ситуации в Беларуси. Каким чином это можно достигнуть? Это можно достигнуть трьома инструментами. Первый инструмент – это побудова и подтримание протесту внутри страны, руху внутри страны. Страна, которая находится под великим тяжером тоталитарной репрессивной машины Лукашенко, которая находится под тяжером российских войск, которые находятся на территории нашей страны. Але это звышмета, але без того, коли мы не будем иметь внутри мощный супротив этой системы, верить в измены довольно тяжко. Другая сила, это сила вонковая, это наши хлопцы, белорусы, девчаты, которые сегодня на боку Украины, украинской армии, робить все, как обновить территориальную целостность Украины. И какие марать у тем лику публично, об тем, что они прийдуть вызволять Беларусь. Я не хотел бы уваходить в подробязности, бо это питание международного права. Зрозумело, что они войсковцы Украины, и сегодня не идет дискуссия на этой конт, и они войдут, и не войдут. Это передусім белорусы, громадяне нашей страны, которые сегодня находятся под командованием Украины. Третья сила – это международный тиск на режим усими методами и створение ситуации немогчимости его нормального функционирования. Именно наша команда, Народное антикризисное управление, занимается этим питаниями. Это санкционная политика и политика, связанная с притягнением до отказности всех тех, кто здесняет злочинство супрать белорусов и здесняет злочинство супрать украинцев и державы Украины. Саправды, то, что сказал господар депутат, тема, якой мы зараз активно занимаемся, это одна из головных, але не одна, это тема расследования фактов депортации и примусового перемещения украинских детей с территории оккупованных Украины на территорию Беларуси. Наши головные меты – допомогши Украине вернуть украинских детей. Другая мета – спынить это злочинство. Третья мета – покарать отказных. Наша мета – выдача ордеру на арешт Лукашенко. И мы робим это, базуючися на тех фактах, материалах, которые утримливает наша справоздача. Ну, вот некоторые слайды можно тут так само бачить. Мы смогли фактично установить, что Лукашенко особисто подписывает документы у рамках так званой союзной державы, союзного государства Беларуси и России, об финансовании, об деяниях, связанных с перемещением украинских детей с территории Украины в Беларусь. Мы установили, сколько деток украинских было вывезено в минулом году. Это было 1150 украинских деток, как минимум. А мы можем сказать навод про большую колькость, это 1500 украинских детей. На протягу этого года до мая месяца уключно вывезено, до травня, да, по-украинскому будем, вывезено 1000 детей. Так что мы можем сегодня подтвердить, что по наших звестках, нашей справоздаче, 2150 детей минимум украинских было вывезено на территорию Беларуси. Третий факт – это факт финансования, який мы усталявали. Так что первый факт – это решение Лукашенко. Другой факт – это сколько детей вывезено. А, я еще додам до другого факта. Мы уже передали Генеральной прокуратуре Украины учора досье, кейсы, которые дотычны 12 украинских деток-сиротов.
якія не маюць бацькоў і яны вывезены на тэрыторыю Беларусі. Трэці факт – гэта факт фінансавання. Намі ўстаноўлена, што з бюджэту саюзнай дзяржавы мэтанакіравана выдаткоўваюцца сродкі на правядзенне гэтых нелегальных дзеянняў злачынстваў. Гэта як мінімум 29 мільёнаў расійскіх рублёў. Рашэнне гэта падпісвае Лукашэнка. Наступна мы ведаем 4 месцы, дзе знаходзяцца дзеці ўкраінскія. Гэта 3 месцы ў Мінскай вобласці. Галоўным з'яўляецца месца лагер Дубрава, дзе знаходзіцца найбольшая колькасць украінскіх дзяцей, і адно месца чацвёртае ў Гомельскай вобласці, недалёка з мяжой з Украіны. Галоўныя мэты, гэта 5-ы факт, які паставіў рэжым, гэта re-education, перавыхаванне украінскіх дзяцей. І на гэта накіраваны ўвесь ресурс, усе задачы рэжыму. Намі ўсталявана, што з дзецьмі украінскімі працуюць таксама парамілітарныя арганізацыі. Гэта вайсковыя дзіцячыя арганізацыі, такія арганізацыі, як начныя ваўкі, наўшныя ваўкіры. І гэта ўсё накіравана на тое, каб украінскія дзеці не разумелі, дзе іх радзіма, іх грамадзянства, з якой краінай звязана. І гэту мэту ставіць рэжым Лукашэнка. Наше расследаванне перададзена в Генеральную прокуратуру упаўнаважнаму па правах чалавека ў краіне. Гэтым расследаваннем мы пазнаёмілі таксама Еўрапейскі парламент і Савет Еўропы. Мы будзем назапашваць матэрыял. У нас шмат ёсць дакументаў, якія зафіксаваны, якія пацвярджаюць, што ёсць усе падставы пачаць расследаванне ў адносінах грамадзяніна Лукашэнкі па фактах злачынствах, ваенных злачынствах супраць украінскіх дзяцей. І гэтую працу мы прадоўжым. Што тычыцца Беларусі, ўжо, можа, заканчваючы свой першы выступ, мы разумеем, што сёння ў Беларусі тварыцца таксама трагедыя. Мы вельмі высоко цэнім тое, што сказаў прэзідэнт Зеленскі ў Рымі. І ён сказаў, што ў Беларусі таксама вайна. И он сказал, что белорусы ведут борьбу за свою независимость. И он верит в то, что белорусы переможут в борьбе за независимость. Что 70% белорусов супрать России и супрать войны. И это правда. Белорусы не подтримливают войну. Белорусы ведут борьбу. И каждый день их затримливают. У нас 5000 политичных зневоленных в Украине. У нас помирают политичные зневоленные в тюрьмах. Кожного дня Лукашенко робит чистки городов, затримливая людей. Але мы рыхтуемся до изменов, мы працуем для этих изменов. Украина для нас является стратегичным партнером. И это не про политику, это питание нашей морали, моральной отказности. Бо тое злачынство, якое ажыццяўляе Расія супраць вас, тое злачынство, якое ажыццяўляе рэжым Лукашэнкі супраць вас, яно нам баліць таксама. Нам ад гэтага вельмі больна. І нам прыкра з таго, што з тэрыторыі Беларусі была завершана, здзейснены акт агрэсіі супраць Украіны. Мы будзем весці барацьбу на вашым баку, і мы верым у перамогу Украіны. І мы верым у тое, што мы зможам так само ликвидовать этот жудасный режим, который у Беларуси. Пане Богдан, можно якось узнать, яка была реакция людей, які зустрічались з представниками НАО від наших офіційних органів, і чи буде якась реакція, на вашу думку? Ну, перш за все, оскільки до тих, хто трошки більше в контексті ситуації в Білорусі і ситуації в опозиції, вони розуміють, що є різні трактування ставлення в Україні до якихось опозиційних білоруських організацій. Так ось я мушу сказати, що останні два дні переконали мене, що все це неправда. От ставлення до пана Павла було як до партнера, як до цінного партнера. От, і проявлялося це у тому, що кожна зустріч закінчувалася коротким, але конкретним переліком спільних справ, які мають бути реалізовані найближчим часом. Причому вони стосувалися як сфери, яку пан Павло заявив як основну для цього перебування в Україні, сфера дітей чи питання дітей, примусової депортації дітей. Фактично
фактично опрацьовано з низкою компетентних органів України, таке певне спільне бачення. Тепер я так розумію, що пан Латушко розуміє і правову стратегію України у міжнародних судових інституціях, і політичні ставлення до цих питань. І відтак, тобто, фактично відбувся брифінг про те, як Україна бачить собі в подальшому всі ці судові справи, переслідування посадових осіб Білорусі, включно з Лукашенком, звичайно, чи в першу чергу починаючи з Лукашенка. І ну, напрацьовано певні, я добираю так, з, скажімо так, ретельно слова, тому що досі є питання, які ну, з точки зору національної безпеки, з точки зору інтересу дітей, з точки зору безпеки і наших гостей, вони ну, все ще мають значення. Тому ну, напрацьовані певні кроки, напрацьовані певні ідеї, які будуть реалізовуватись спільно. Встановлені контакти прямі, ділові, буде відбуватися обмін інформацією, яка потрібна для просування цих тем, чи теми дітей. Але що для мене дуже важливо, що на кожній зустрічі, що свідчить про ну, про зацікавлення з обох сторін. На кожній зустрічі, в кожній організації розмова виходила далеко за межі теми примусової депортації дітей. Тобто виникали теми і союзної держави, виникали теми білоруських політв'язнів. Це тема, яка в Україні поки що не осмислена, і я думаю, що тут і депутати Верховної Ради підключаться. Ми повинні все-таки більше про це говорити. В Білорусі частина із тих от 5 тисяч білорусів, які зараз є політв'язнями, відбувають свої терміни за підтримку України. Деякі з них фактично є комбатантами, учасниками бойових дій на стороні України. Мова йде перш за все про партизан. І які постраждали через те, що от, брали участь у стримуванні російської агресії шляхом організації певних заходів, які уповільнювали рух російських колон, створювали інші проблеми для окупаційних російських військ і так далі. Тобто це люди, які обрали зовсім немирні форми протесту, а фактично, ще раз кажу, є учасниками бойових дій на нашій стороні. Ми не повинні залишатися байдужими до долі цих людей, розуміючи, зокрема, що білоруський режим фактично є режимом таких політичних канібалів. В країні, в нашій сусідній, відновлена смертна кара. І протестантів, ті, які брали участь у протестах через фальшування результатів президентських виборів, і ті, у тих людей, які підтримують свободу, виражаючи симпатію до України, це є злочин. І на території Росії, і на території Білорусі поважати Україну, відчувати до неї симпатію, користуватися якимись символами, символікою, кольорами України. Так ось цим людям часто інкримінують статті, за якими передбачена смертна кара. Ми не маємо права, це не лише боротьба білоруського народу, це так само важливо для нас, як і боротьба на лінії фронту з російськими окупаційними військами. Ця тема була порушена. Я згадав на початку тему союзної держави. Це ну, трошки поки що недопрацьоване в нас питання, тобто ще раз у нас ніби всі знають про її існування, але про конкретні форми, методи її діяльності для забезпечення агресії проти України у нас говориться менше, а відтак поки що ми не реагували на діяльність цього дивного міждержавного утворення, яке ще треба проаналізувати з точки зору міжнародного права, законодавства, що це є. Союз, організація чи міжнародне злочинне угруповання. Я схиляюсь до того, що це міжнародне злочинне угруповання, яке займається тероризмом. І ну, відповідним чином треба думати, як, яким чином сформулювати політичну правову позицію в Україні. Питання санкцій. Є проблеми. Не завжди білоруська опозиція знаходить розуміння з нашими партнерами в ЄС і в США. На жаль, іноді питання політичної доцільності перевищують при розгляді питань нових пакетів санкцій або просто пакетів санкцій проти білоруських посадових осіб, білоруських компаній, ось перевищують міркування моралі, відповідальності нашої за долю демократії, свободи в Білорусі. Це дуже прикро. От і Україні тут є ще дуже багато що зробити в плані санкцій проти білоруських посадових осіб, але ще більше є що зробити нашим партнерам
в США, в Європейському Союзі. Це не повинно бути лише головним болем білоруської опозиції, це повинно бути частиною, інтегрованою частиною української політики санкцій. Про це теж говорилося. І насправді я можу продовжувати цей перелік, просто можливо, просто немає сенсу про це говорити, бо я просто хотів проілюструвати, що ось фактично кожна зустріч в кожному відомстві породжувала перелік питань, де виявляється, білоруська опозиція – це не лише люди, які нам співчувають, а це реальні партнери з своїм баченням, уже з певними досягненнями, розумінням, аналітичною базою, а головне – з величезним, нічим не обмеженим бажанням співпрацювати з нами. От, і в цьому є, це теж одне з питань, про яке треба говорити в Україні, яке ми недооцінюємо, наше значення у боротьбі народів світу за визволення з-під різних форм тиранії. Те, що робить сьогодні Україна на лінії фронту, те, що вона робить в плані розвитку суспільства, це важливо і на Тайвані, але ще більше це важливо для Білорусі. Будь-які сигнали з боку України можуть або мотивувати білорусів продовжувати боротьбу за свою свободу, за свою незалежність, або демотивувати їх. Нам це теж, скажімо, таке от коло питань, яке для мене виокреслилось в результаті цього спілкування пана Латушка в органах державної влади України. Українці повинні відчути нарешті свою відповідальність не лише за свою державу, але й за світ, в якому ми живемо. Зокрема, за нашу сусідню державу, народ якої позбавлений тих прав і можливостей, які є в українців. І наше життя не повинно бути спокійним, хорошим, щасливим, поки ми не доб'ємось, що наші сусіди, які прагнуть цього насправді, так само, як і ми, отримують ті самі права, можливості, свободи, які мають українці. Після того 800 кілометрів лінії фронту з Білорусі стануть 800 кілометрами дружньої лінії кордону з передбачуваною нормальною країною, з якою ми будемо торгувати, розвивати відносини, дружити сім'ями, їздити один до одного в гості і так далі. На сьогодні, на жаль, ми позбавлені цієї можливості. Це ще одна з причин, чому ми повинні цікавитись Білорусі. І ось це все спливало на кожній зустрічі, чи в інформаційній сфері, чи в політичній, чи в дипломатичній, чи в правовій завжди знаходились ті пункти порядку денного, які, перш за все, ми дуже раді, що пан Латушко і його команда володіють достатнім апаратом і науковим, і політичним. Вони здатні просувати ці питання. По-друге, хочуть. По-третє, ми дуже зацікавлені співпраці з ними. Дякую. Я навіть погоджуюсь з тим, що Україна наразі бореться не тільки за свою незалежність, але і за ті цінності, з якими ми хочемо жити і до яких, які ми випрацьовуємо на своїй території. І нам бажано, щоб наші сусіди також були в рамках і їх бачення світу базувалось на цих цінностях. Тому, пан Латушко, ви можете прокоментувати результати ваших візитів і, скажімо так, які наступні кроки або які нові напрямки ви бачите в подальшій роботі і співпраці з українцями? Дякую. Дякую, великий. Я хотів би відреагувати на слова старшини міжфракційної групи у парламенті Верховної Ради України за демократичну Білорусь, подара Богдана Єромінки. Саправди, це вельми важливі слова, я погоджаюся. Ми віримо у перемогу України. Але важно зрозуміти, що перемога України без перемоги демократії проєвропейської Білорусі у Білорусі не буде повновартісною. І це важливо підкреслити. Я думаю, що це фактично відповідає інтересам як України, держави, так і білоруського народу і будучої незалежної демократичної європейської держави Республіки Білорусь. Бо це безпечна межа. Гэта бяспека для Украіны, для народу Украіны, каб ніколі з тэрыторыі Беларусі не было пагрозы для Украіны і наадварот, каб мы выбудоўвалі ў гэтай частцы Европы бяспечны рэгіён краін, якія з'яўляюцца саюзнікамі і будуюць сваю будучыню еўрапейскую, дэмакратычную.
Союзная держава – это важная тема, которую мы подняли тут. И вот эта организация, якую находится анализ у нашей справоздачи, мы приняли эту фактично новую задачу для нас, для народного докризисного управления, как частки объединенного переходного кабинета. Минавито мы доказываем, что эта союзная держава Беларуси и России является злочинной организацией. У рамках ЕЕ, этой организации, под эгидой этой организации была подрихтована война. Лукашенко выконывает загады Путина. Лукашенко дал дозвол войти российским войскам на территорию Украины, обстреливать территорию Украины, тримать военные контингенты и развивать военные базы на территории Украины под эгидой военной доктрины союзной державы. Лукашенко ожитявляя менавито эту злочинную деятельность, связанную с депортацией украинских детей, менавито под шильдой, под парасолькой союзной державы. Ядерная зброя, якая является выкликом для нашей незалежности, выкликом для безпеки в нашем регионе, так само привозится на территорию Беларуси под шильдой союзной державы. Мы чули то, что сказал Лукашенко у Москве президенту Казахстана Токаеву. Уступайте в союзную державу, и у нас будет одна ядерная зброя на всех. И ведаем реакцию Казахстана. Мы разумеем, что фактично Путин ожитевляя аннексию Беларуси менавито праз союзную державу. И он идет военным методом оккупации у относительно до Украины, але отрымал по зубах, и Украина переможа, але он робит менавито поскоренную эволюционную оккупацию Беларуси праз инструменты союзной державы. Подписано 27 программ, про яких не ведает белорусское громадство. И они нами кированы на то, как ликвидовать белорусскую мову, культуру, информационную сферу, как идеология у нас была русского мира, как белорусская мова, как сегодня, выкладывалась в первом классе школы только один раз на тыдень, а русская мова была каждый день, как менавито русский мир был на нашей земле, и как позднее вот такие артистки, сестры Груздевы, казали, что нема таких держав, мы повинны все свечки ставить за Путина. Это менавито тое, что робится Россией, и на что дае сгоду Лукашенко. И он злочинец для белорусского народа, и он злочинец для украинского народа. И этот злочинец повинен сидеть у турме, и он будет сидеть у турме, коли ранее его не вынесут в Беларуси. Я вельми бы хотел, каб ён сел у турме менавіта беларускай, і каб беларускі народ судзіў яго. Добра, мы пагаджаемся, каб гэта адбылося ў міжнародным трыбунале ў Газі. Альбо так, альбо інакш, гэта адбудзецца. І я атрымаў менавіта гэта разуменне, у тым ліку, з украінскага боку. Мы ўзялі сабе гэтую задачу. Наступная задача ў рамках супрацоўніцтва з Генеральнай прокуратурай, упаўнаважаным па правах чалавека, мы будзем працаваць над зборам фактаў, звязаных перад адукацыяй дзяцей, з здзяйсненнем злачынстваў генацыда ў адносінах да украінскіх дзяцей. Мы пашырым наше дасье, у нас даволі шмат назапашанай базы. Мы будзем супрацоўнічаць таксама ў інфармацыйнай сферы, і гэта для нас таксама важна. Вы павінны разумець, што голас Украіны, афіцыйнай Украіны, вашых палітыкаў, палітолагаў, ён гучны і бачны ў Беларусі. Беларусы слухаюць Украіну. Гэта вольная Украіна, голас вольнай Украіны для беларускага народу, які змагаецца, як сказаў прэзідэнт Зеленскі, за сваю свабоду і незалежнасць. І гэта таксама было прадметам нашых абмеркаванняў. Я не хачу ўходзіць далі, але гэта канкрэтныя тэмы, якія мы абмяркоўвалі. Тэматыка санкцій. Мы разумеем, што сёння, на жаль, еўрапейскія партнёры ўжо год не могуць прыняць санкцыйны пакет у адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Мы падрыхтавалі, як каманда народнага антыкрызіснага ўправлення, як у кабінеце пераходным адказныя за каардынацыю санкцыйнай палітыкі канкрэтны дакумент, які ліквідуе ўсе санкцыйныя дзіркі для таго, каб Лукашэнка не змог дапамагчы, далей дапамагаць Путіну абыходзіць санкцыі. На жаль, у Брюсселі рашэнне не прымаецца ўжо на працягу года. На жаль, адна з краінаў членаў Еўрапейскага саюза, Партугалія, лабуе зняцце санкцый з кампаніі Беларускалі. Кампанія Беларускалі, якая фінансуе дэпартацыю украінскіх дзяцей у Беларусь,
і у тому ліку Росії. Генеральний директор цієї компанії, сенатор Іван Головатий, він публічно признається у гэтым і публічно каже, що він буде протягувати гэтае злачынство. І ми лічим недопущальним, коли у демократичному європейському світі хтось спробує витягнути з-під санкцій компанію, яка буде доставляти долари, мільярди доларів Лукашенку, каб ён продукував бронь, каб ён допомагав мобілізованим русским проходити обучення на території Білорусі, каб яны пазней йшли забивати українців, коли гэтые сродки з Білоруськаля йдуть на побудову нових турмов у Білорусі, коли у турмах помирають білоруські політзняволені, коли гэтая компанія фінансує воєнні злочинства, а хтось думає лабовать їх інтереси, я сподіваюся, що європейські політики, так само дякуючи цьому агентству Укрінформ, де ми присутнічаємо, так само почують голос свободної Білорусі. Хопіть, треба приймати стратегію. І, до речі, про це ми казали сьогодні у Києві. Вельми важно розуміти, що Білорусь – це частка агульноєвропейської стратегії безпеки. І я почув цей відказ, вельми становчий, ясний і зрозумілий. І для мене це, як для політика, передусім, як для білоруса, було вельми важно. Ми ведаємо, що робимо. Ми ведаємо, чим ми можемо допомогти Україні. А допомагаючи Україні, ми допомагаємо самі собі. Дякую. Якщо дозволите, пане модератор, оскільки ми колишні дипломати, то я не повинен дозволити пану Латушку вибороти пальму першості у відвертості. Якщо вже він назвав Португалію як державу, яка лобіює скасування санкцій щодо конкретного підприємства, то я продовжу цю відвертість, що Португалія робить це в інтересах Бразилії, яка, власне кажучи, і потребує ці мінеральні добрива. І ось тоді, можливо, ми зможемо провести зв'язок з деякими миротворчими ініціативами президента цієї країни Лули. І мені здається, що з якого б континенту і країни не походили ці всі миротворці, які останнім часом зачастили до нашої держави з пропозицією припинити війну за рахунок поступок територіями Росії, от, якщо там добре поковиряться, то обов'язково потече якийсь білорусько-російський гній. Калійний чи ні, не знаю. Але ось така от ситуація. Із як часами санкції проти Білорусі пов'язані з деякими глобальними процесами, в тому числі з певними російськими спецопераціями по примушенню України до визнання територіальних завоювань Росії. Я мав нагоду на фронті мати контакти з білоруськими добровольцями, які вразили мене своєю високим рівнем мотивованості і хоробрістю. Фактично сьогодні в російсько-українській війні зароджується, може поправте мене, нова білоруська армія, нове білоруське військо, які спраглі. Вони розуміють, що воюючи за Україну, вони воюють за Білорусі. Я, як для мене, як для українського військового, це теж нероз'ємні питання, тому що одне вільне без іншого бути не зможе. Як ваш орган об'єднаної білоруської опозиції бачить, якщо це, я знову ж таки, я поправлюся, якщо ви можете публічно це проговорювати, але з іншого боку, це теж важливо, щоб наші друзі це почули. Чи бачите ви координацію всіх саме воєнної компоненти білоруської опозиції, яка присутня не тільки в Україні, але в основному, для того, щоб потім, тому що не може бути армії без політичного крила, я ось про що говорю. Чи є у вас це бачення і як ви плануєте подальший розвиток і конвертацію, власне, вже зародженого цього ядра білоруської, нової білоруської армії в повнокровну армію вільної Білорусі? Вельми добре питання. По-перше, я хотів би зазначити, що ти, білоруські хлопці і дівчата, які змагаються сьогодні в Україні, це герої Білорусі, герої для, я сподіваюся, для України. Вони роблять вельми важливу справу для нашого білоруського народу, для нашого білоруського громадства. Це перше. Ми, звісно, наскільки можливо, будемо підтримувати і підтримуємо і полк Калиновського, і інші одинки білоруські, білоруських доброахвотників, які у інших частках Збройних сил України так само воюють на боку України. Хочу сказати, що ця підтримка повинна мати вельми конкретні виніки. Зрозуміло, ми
не з'являємося урадом. У нас нема податкаў, мы не можам акумуляваць вялікія сродкі. Але мы таксама пра гэта размаўлялі, мы таксама пра гэта думалі, як гэта можна зрабіць. Бо гэта таксама нашая дапамога Украіне. І гэта ў будучым рэалізацыя нашай мары. Вы правільна сказалі, што ёсць палітычны кампанент, ёсць ваенны кампанент. Гісторыя ведае прыклады пабудовы арміі, войскаў менавіта па-за межамі краіны, якія пазней вызвалялі гэтай краіны. Але гэтае пытанне я не хацеў бы сёння абмяркоўваць. Гэта, можа, не час яшчэ, можа, не ўсё можна сказаць пра тое, што вы пытаеце публічна, але такія гістарычныя прыклады ёсць. Вельмі важна ж разумець, што і рэжым Лукашэнкі, ён рэагуе на нашых дабравольцаў, добраахвотнікаў ва Украіне. Ён баіцца іх. Ён ужо баіцца. Ён ужо пабудаваў Лініну Охрэніна, так званага міністра абароны. Ён ужо выставляе сістэму апавяшчэння. Ён разумее, што сітуацыя можа павернуцца і вельмі рэальна павернуцца не на яго карысць, калі ёсць падрыхтаваныя сілы, сілы і ваенныя, і палітычныя, калі ёсць вера і матывацыя ў перамогу. Пытанне, як нам змотываваць беларусаў, гэта таксама задачы і палітыкаў. І пад гэта ёсць свой план дзеянню. Так, нам не хапае каардынацыі ў дэмакратычных сілах. Я гэта прызнаюся, не кажу сказаць, што ўсё ідэальна. Аб'яднаны пераходны кабінет – гэта спроба аб'яднання, якая не ідэальная, якая павінна пашырацца. Я ў гэтым перакананы як палітык. Я выступаю за тое, каб аб'ядноўваць як мага больш здаровых сілаў, якія менавіта гатовы рабіць справу. Не гаварыць, не весці барацьбу, прабачце, расталківаць лактямі, хто тут галоўны, хто да сонца бліжэй, а менавіта браць две мэты. Гэта агрэсар, акупант, які знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі, Расійская Федэрацыя, яе войскі, і гэта рэжым Лукашэнкі. Вось калі мы бачым гэтыя две мэты, то мы павінны сканцэнтраваць усе волю, сілы менавіта таго, каб ліквідаваць гэты две велізарныя праблемы, якія сёння ёсць на тэрыторыі нашай Беларусі. Перад намі вялікая праца, але часу таксама мала. Я таксама гэта разумею. Дзякую.